Уже ні дневна зміна, ми всіх розпустили, також нічної зміни не буде. Що буде далі, я не знаю. Всі, звісно, дуже хвилюються, як бути без роботи в нинішній час. А саме головне, ми зараз думаємо над питанням, як нам забезпечити наше населення хлібобуличними виробами, тому що ми забезпечуємо дитячі садки і школи. Вони мотивують відключення газу тим, що ми не допустили їх до вузла обліку, хоча вони зайшли на територію, лічний директор водив по території, предлагалося пройти до вузла обліку, не захотіли йти.